Привіт, друзі! Гудмоненькі були чилдренята. Я сценарист та режисер Сергій Дмитренко, і сьогодні ми розглядаємо комікс «Курган», на який особисто я чекав дуже давно. Проте, чи виправдались мої сподівання щодо нього, дізнаєтесь вже за мить. Отож, погнали! Отже, вперше про мальопис «Курган» я дізнався на початку 2020-го, коли, відвідуючи Різдвяний Львів, побачив на вулиці білборд ось із цим постером. Я зрозумів, що не можу пропустити комікс про козаків, а тому, повернувшись додому, відразу зробив на нього передзамовлення. З того часу минуло майже 2 роки. І ось зараз, нарешті, «Курган» побачив світ. Це похмура історія від автора та художника Андрія Дяківа про козака Феофана, який дає обіцянку смертельно пораненому у бою кушовому отаману поховати його у кургані. Тільки от процес пояснення нам та головному герою, чому це важливо зробити, триває довше, ніж сама подорож козака. Адже сюжет, на жаль, дуже нерівномірний. І от тільки-но починаєш смакувати історію, вона закінчується. Таке враження, ніби через те, що створення мальописа було дуже довгим, видавець такий каже автору: «Слухай, скільки можна? Давай вже закінчуй, скоро комікон». І автор такий: «Ок, без питань». І завершив. Це нагадує мені той жарт, ніби Джон Толкін у «Володарі перснів» дійсно використав орлів, аби Фродо з друзями дістались Мордора. Can you imagine what it would be like if we had walked the entire way? Don't be silly. Oh my gosh, can you imagine? І от UA Comics нарешті видають мальопис «Курган» у твердій палітурці, чверть якого займають ескізи малюнків автора. І це дуже круто, тому що хоча б на ескізах можна роздивитися, що саме зобразив художник. Адже більшість панелей коміксу дуже темні. Як казала одна моя знайома, темно як у дупі. Ось як тут, наприклад. А коли починаєш придивлятися до малюнку, повертаючи його до світла, очі засліплює відображення від глянцевої сторінки. На моє скромне переконання, матовий папір тут був би більш доречний. Звісно, планувалось все не так. Ось порівняйте різницю анонсованих та надрукованих сторінок коміксу. Але щось пішло не так. І це конкретна підстава для самого автора, бо його довгу та важку роботу тупо неможливо нормально роздивитись. Незрозуміло, чому такі досвідчені UA Comics припустились таких помилок. Проте я дуже сподіваюся, що у наступному накладі вони виправлять всі факапи і у світ вийде якісний курган. Якщо не враховувати зображення клішованих голопузих клонів козаків, малюнок мені дуже сподобався. У мальописі цікаві образи та непоганий задум, але завершився він дуже швидко, не встигнувши при цьому розкрити ані потенціал історії, ані образ головного героя – козака Феофана. Друзі, а чи ознайомились ви вже із курганом? Як вважаєте, чи мав би задум автора більший успіх, якби подорож Феофана тривала б довше, скажімо, протягом дилогії або трилогії? Напишіть у коментарі. Обіцяємо, жоден з них не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Це буде гарною мотивацією, аби і в подальшому оглядати комікси, які вийшли українською. А на цьому у мене поки що все. Далі буде.